Український формат не життєздатний. Тоді потрібно пропонувати щось інше. Дивіться, потрібно, безумовно, потрібно пропонувати щось інше, тільки в мінському форматі Росія, вона не сприймає, тому що їй не треба ніякого іншого формату. Тому що угоди, які були підписані в 2015 році, Порошенком, Путіним під тиском російських танків, наступи і так далі, їх неможливо виконати без втрати незалежності країни. Все, це очевидно. Дивіться, отже, класика. Отже, це конфлікт на Донбасі. Я закінчу. Це не конфлікт на Донбасі. Це війна. Давайте називати речі своїми іменами. Конфлікт – це коли ми з вами дорогу не поділили, як ото два ці барана на містку, не можуть світлофор поділити. Ото конфлікт. А на Донбасі – це війна. І тисячі людей, десятки загинули, і 3 мільйони біженців. І ми розказуємо дуже дипломатично, конфлікт. Який це конфлікт? Тоді це війна на європейському континенті. От що це таке. Як вирішити цю проблему? Два варіанти. Або бути сильними і відбити силою, або натиснути, зажати яйця Росії так, щоб вони самі звідти пішли. Третього варіанту немає. А третій як варіант, теоретично зажати яйця Росії? Теоретично, чому? Велика потужна країна. Дивіться, чому теоретично? Все колись, що було в теорії, ставало практикою. Он вчора день народження Корольова. Коли маленький хлопець із Житомирщини Корольов бігав отаким і дивився на небо, він мріяв, напевно, про великі справи. Потім вся ця теорія переросла в практику, і він став батьком космонавтики. Тому практично це можна зробити. Перше – це відновлення української економіки. Нам треба стати сильними. До тих пір, поки ми не станемо сильними, ми не вирішимо свої проблеми. Слабі країни, слабі люди ніколи не вирішують свої проблеми. Слабі – розмінна монета. Якщо ми хочемо перестати бути розмінною монетою, і щоб нашу долю вирішували за межами України, нам треба просто стати сильними. Не просто перестати стріляти, а стати сильними. А для того, щоб стати сильними, треба відновлювати економіку. Щоб були гроші на армію, на оборону, на дипломатію, на все інше. Як це роблять американці. Друге – міжнародний фронт. Нам треба ще більше тиснути на Росію. Немає сьогодні цієї роботи. Ви чули, коли востаннє ви чули від української влади про посилення санкцій, про збільшення ціни за російську агресію? Нема нічого. Вони йдуть шляхом, надо договарюватися. Отут цікаво, знаєте. Про що договарюватися? Коли Кремль висуває умови, які приведуть до втрати України і все, до розвалу України. Це не може бути предметом ні домовленостей, ні досягнення компромісу. Тому мінські домовленості апріорі не можуть бути виконані, і це очевидно. І нинішня влада це визнає. Ми про це з 15 року казали. Я з парламентської трибуни весь час про це казав. Що ці угоди приведуть до розвалу країни, якщо їх виконувати. А якщо їх не виконувати, ми ніколи не доб'ємося відновлення контролю за кордоном. Тому вихід один – переглядати умови, переглядати формат переговорів, змусити Росію це зробити. Яким чином? Хай працює розвідка, хай працює дипломатія, хай працюють політики. У нас теж є з цього приводу і думки, і план, і ми його реалізуємо, коли прийдемо до влади.